Сергій Іванович, ви постійно провідуєте українські укріплення і позиції вздовж нашого кордону. А наскільки сьогодні наші захисники готові до прориву ворога? На даний час, беручи до уваги сили противника, наші захисники, відповідні підрозділи, які виконують бойові завдання, вони готові до адекватного реагування на загрози з боку Республіки Білорусь. У такий спосіб наші підрозділи здійснюють зміцнення оборонних рубежів та позицій, а також здійснюють постійне тренування у випадку здійснення цих загроз. Передбачаючи дії ворога на тих чи інших напрямках, нами сплановані відповідні дії, які унеможливлюють їх успіх. Чимало повідомлень надходять з Білорусі про тамтешні навчання і бряцкання зброєю. Яка вирогідність нового наступу саме з Білорусі? І яка ситуація нині у Волинській, Рівненській, Житомирській областях, якими ви зараз опікуєтесь? Станом на зараз сили ворога, вони можуть провести диверсійно-розвідувальні дії на напрямку оборони нашого угруповання. Щодо безпосереднього вторгнення, то на даний час таких накопичень сил і засобів нами не спостерігається. Але ми не заспокоюємо себе, а постійно перебуваємо у такому стані, коли щодня оцінюємо противника, отримуємо відповідні розвідувальні відомості, які нам наперед кажемо. Звісно, ми і прогнозуємо можливі ворожі дії та робимо все для того, щоб забезпечити стійкість нашої оборони. Ви постійно отримуєте свіжу інформацію від нашої розвідки. І зрозуміло, що крім регулярних військ РФ, наші захисні мають бути готові до зустрічі із найманцями. Яка вірогідність наших бійців протистояти ДРГ? На даний час випадків проходу диверсійно-розвідувальних груп на території України з боку Республіки Білорусь не відмічено. Наші сили Державної прикордонної служби України пильно охороняють державний кордон України, а військовослужбовці Збройних сил України, максимально наближені до державного кордону у складі підрозділів, виконують завдання з посилення охорони, а також у випадку необхідності оборони державного кордону України. Зараз ми такі випадки не спостерігаємо, але й не відкидаємо таких можливостей у майбутньому. Тому постійно тренуємося та вживаємо адекватних заходів щодо унеможливлення таких загроз і їх здійснення. Коли ми говоримо про ДРГ, то які завдання передусім мають на меті такі ворожі групи? Раніше повідомлялося, що переважно йдеться про можливі атаки на об'єкти критичної інфраструктури. Цілком з вами згоден, тому що саме об'єкти критичної інфраструктури зараз пріоритети у ворожих сил. Ми бачимо на сході і півдні, що ворог намагається нанести вогневе ураження саме таким об'єктам. Щодо нашого угруповання, то така загроза може йти від диверсійно-розвідувальних сил. Тому і вживаємо заходи контрдиверсійного забезпечення, спостереження, моніторингу, розвідки та інших заходів, які входять до військової складової, для унеможливлення таких завдань, виконання таких завдань ворогам. А як українські бійці готуються відбивати такі терористичні атаки? Адже зрозуміло, що на носі морози, зима і захисти об'єкти критичної структури, які відповідають, зокрема, за опалення та електропостачання, це завдання чи не номер один? Це відбувається в комплексі заходів, які спільно виконуються всіми складовими сектору безпеки та оборони. У цій системі задіяні і підрозділи Служби безпеки, Національної гвардії, Національної поліції України і, звісно, Збройних сил України. Що стосується забезпечення безпеки таких об'єктів, то наші спеціальні призначенці, вони виконують завдання щодо моніторингу, щодо ведення розвідки, щодо обміну інформації, а також безпосередньо фізичного захисту таких об'єктів. Ця система, вона постійно підтримується у належному стані готовності до відповідного реагування. І якщо ви вже заговорили про прийдешні холоди,
то хочу запитати про те, чи готові наші бійці до морозів, адже зустрічатимуть вони їх в окопах і бліндажах. Чи забезпечені наші необхідним теплим одягом, польовим приладами, обогріву? Все необхідне ми отримуємо внаслідок закупівель, які здійснюються Міністерством оборони, його структурними підрозділами. Також безпосередньо ця робота виконується спільно з органами воєнних адміністрацій, які допомагають нашим підрозділам у облаштуванні оборонних позицій. Та все роблять для того, щоб в цих бліндажах і відповідних місцях, де особовий склад буде вести свою бойову діяльність, зимою було тепло. Отримуємо відповідне тверде паливо, ну це дрова, і все для того, щоб було тепло, виконується. Але підкреслюю, ця робота ще триває, і ми очікуємо, що незабаром вона завершиться.